Beragam Terus. Ми проводимо цей захід вже вдев'яте. Настрій, як завжди, дуже драйвовий, дуже піднесений. І всі учасниці, от ми вже зараз зібралися, вони вже цілий день провели в цих сукнях, на цих підборах, в фотосесіях, в переїздах, в різних локаціях. Вони вже трошки стомлені, але дуже задоволені. Ми бачимо море просто посмішок. І дівчата, ну, як би можна так сказати, кайфують від цього процесу. Нереальні емоції, тому що я вже другий рік приймаю параді наречених в Ужгороді, мені дуже подобається, тому що я також приймаю лореарт, це дизайнер наш. Такі наряди дуже яркі, ми йдемо по вулиці, на нас люди звертають увагу, на нас дивляться, фотографуються. Це в той же час я приношу задоволення людям і собі, тому що до нас підбігають, там з нами шарики, ну, куча емоцій, одним словом. Подобається це свято. Мені сподобалось, як мама шила одяг мені і ще, як вона мені готувала зачіску. Наша команда називається «Аварушські квіти», і ми хотіли показати, що мукачівські жінки можуть квітнути, як квітки, в будь-якому возрасті, в будь-якому цвітенні, тому що ми вибрали 8 окремих цвітів, 8 окремих возрастів жінок. Саме маленька в нашій команді дівчинка 5 років, і найстарша невеста 82 років. І всі вони красиві, всі вони цвітуть, і ми, я думаю, що ми добились цього своєю командою. Ми сальса квінс, тобто сальса королеви, танцюючі наречені. Наш девіз «Найкраща наречена» – це танцююча наречена. Емоції дуже класні, тому що минулого року ми брали участь, але не як наречені, а просто як танцювальний гурт, тобто ми виступали. І минулого року ми собі пообіцяли, що цього року ми вже обов'язково будемо як номінантки, як наречені. Найголовніше – це настрій, найголовніше – це грація, тому що будь-якого хлопця можна зачарувати гарними рухами, грацією, гарною осанкою і хорошим настроєм. Мені дуже подобається. Мені сподобалося, що я дуже рідко, коли можу там виділити час на себе, на зачіску, хоч вона трошечки розпалася, але ми танцюємо цілий день на криші, фотозйомка, макіяж, звичайно, хочеться. Я вже 12 років назад я стала невестою вперше, нареченою. І от цей раз, ну да, трішки не вистачає мені, звісно, нареченого, але в принципі я получаю кайф. Какой у нас образ команды? Это спорт, это бег. Мы сегодня начали, собственно, с забега, да? И что нас объединяет маленькую группу невест? Это кроссовки. Это кроссовки и любовь к спорту и здоровому образу жизни, что и символизирует мой букет, и мой образ, и все, и вся наша команда. Я считаю, что нужно делать так невесте, так, чтобы ей было комфортно, и она получала от всего удовольствие. Не каждый день такое увидишь, очень интересно, ярко, своеобразно, нестандартно и так далее. Супер, просто доволен. Подобається наречені. Вони такі красиві, накрашені, такі мають білі плаття. Ми, от вся компанія наша, ми ходимо кожен рік почти, це вже 9-й рік. Так має бути, не обов'язково мають бути всі в білих платтях і не обов'язково всі мають в образі нареченої. В кого які думки, в кого які враження. Так що.